В області витратних матеріалів для коронавірусних тестів залишилось трохи більше, ніж на тиждень. Світлана Федорова очолить Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб. Вітаю! В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. У студії Володимир Степанов. На Миколаївщині витратних матеріалів для проведення тестів на COVID-19 залишилось менше, ніж на півтора тижні. Про це сказав головний санітарний лікар Володимир Клочко перед початком 38-ї сесії обласної ради. На сьогодні ми використали основну масу тих ресурсів, які були надані для ПЛР-діагностики, з гуманітарної допомоги, адміністрації президента, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я звертаюся до вас з проханням щодо закупівлі українських систем. Вони найдешевші, необхідно близько 1,5 мільйона гривень. Цього нам вистачить на місяць роботи. У нас буквально на 1,5-2 тижні ще є матеріалів для тестів. З комплектуючими автоматичної системи проведення аналізу ми ще протримаємося 1,5 місяці. Володимир Клочко звернувся до депутатів з проханням розглянути питання про виділення 1,5 мільйона гривень на закупівлю витратних матеріалів. Для кворуму не вистачало одного депутата. У ході 38-ї сесії обласної ради до цього питання не поверталися. Депутати Миколаївської обласної ради погодили призначення Світлани Федорової головним лікарем Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. Зараз вона займає аналогічну посаду в обласній інфекційній лікарні. Про нове призначення стало відомо під час 38-ї сесії Миколаївської облради. За проголосувало 33 депутати. За минулу добу на Миколаївщині 62 людини захворіли на COVID-19. Також зафіксовано один летальний випадок. З них 40 випадків у місті Миколаєві, що складає 65% від загальної кількості захворівших. Також виявлено 9 випадків у Миколаївському районі, 4 випадки у Веселинівському районі, по 2 випадки у Вітовському та Березанському районах, та по одному випадку у місті Вознесенську, місті Очакові, Вознесенському, Врадіївському та Первомайському районах. Також за минулу добу померла одна особа. Це жінка 70 років, мешканка міста Первомайська, знаходилась на стаціонарному лікуванні в обласному центрі лікування інфекційних хвороб. І одужала 33 особи. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області перевірили 339 об'єктів, які будуть задіяні у місцевих виборах. За результатами перевірок, керівники та балансоутримувачі відповідних закладів отримали приписи про усунення порушень, виявлених під час позапланових заходів. З 858 запланованих закладів для позапланових перевірок працівники управління ДСНС України в Миколаївській області побували у 339. Це об'єкти, які будуть задіяні у місцевих виборах. Основна задача – перевірити виконання вимог законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки. Під час проведення позапланових перевірок об'єктів, які задіяні в місцевих виборах, були проведені позапланові перевірки ЗОШ-22 та ЗОШ-36 Заводського району. З керівниками об'єктів та відповідальними особами за протипожежний стан проведені інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки на виборчих дільницях, також вручені інструкції. Зафіксували такі порушення – відсутність або несправність автоматичної пожежної сигналізації, незадовільний стан систем блискавкозахисту, несправність систем оповіщення про пожежу, відсутність та несправність систем зовнішнього протипожежного водопостачання. Тетяна Макушева, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Більше інформації дізнавайтесь о 19:00 в ефірі програми «Сьогодні головне». Зустрінемось!